Я вас любил. Любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем, но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то робостью, то ревностью томим. Я вас любил так искренно, так нежно, как дай вам Бог любимой быть другим. У 1829 році Олександр Пушкін присвятив ці строки Ганній Оленіній, з якою не судилося бути поруч. Після його смерті вона вийшла заміж, а ще через декілька десятиліть знайшла вічний спокій біля стін Корецького монастиря. З-поміж великої кількості віршованих присвят іншим жінкам, літературні критики вважають оленівський цикл Пушкіна шедеврами літературної класики. Ганна Андро – пушкінська муза, що назавжди залишилась на Волині. У пам'яті жителів Корця вона залишилась як добра та щедра дворянка. Після її смерті траурна процесія, що йшла за гробом, розтягнулася на 3 кілометри, незважаючи на те, що Андро провела тут лише 3 роки. А найголовніше, її удостоїли честі бути похованою біля стін монастиря. Розумна, скромна та вродлива Ганна віддала себе 2 мужчинам – чоловікові Федору, з яким провела майже 40 років, та Олександру Пушкіну, якого згадувала до кінця своїх днів. За її заповітом, за її проханням, її поховали біля стін Корецького монастиря. Причому це не так просто бути похованим біля стін монастиря, це дуже почесно. І рішення про це приймає не монастир, власне, це рішення приймають більш високопоставлені церковні чиновники. Спеціально для цього збирався священний синод, і ось він вирішив це питання позитивно. Було вирішено, да, Анну Оленіну поховати на території Корецького монастиря. Могила Андро, що знаходиться біля стіни храму, віддзеркалення скромних потреб і мужчої пані. Вона стала одним із найщедріших волинських меценатів 19 століття. Вона сама була віруючою людиною. І по спогадах уже теперішніх монахинь, які передається воно з уста в уст, що вона сама була дуже життєрадісною, енергійною людиною і разом з тим віруючою. В монастирі вона познайомилася з дитячим притулком, з дівчатками-сиротами, які тут проживали в тому притулку, і взялась повністю їх опікувати. Вона щедро привозила щедрі подарунки, наприклад, на Новий рік, на Різдво, а також запрошувала їх до себе в гості. Перед смертю вона подарувала також для монастиря частину землі, частину лісу. Ганна Оленіна за чоловіком Андро народилася в сім'ї президента Академії мистецтв. Будинок Оленіних став своєрідним осередком культурного життя імперії, адже тут збиралася ледь не вся творча еліта російського суспільства. Батько зробив усе для того, щоб надати їй найкращу освіту. І Оленіна вміла і складати вірші, вона прекрасно співала, мала багато інших чеснот. І, звичайно, кожен молодий чоловік, який мав можливість з нею спілкуватися, мав можливість з нею познайомитися, нею зацікавлювався і думав про те, щоб в майбутньому скласти з нею партію. До будинку Оленіних приходив і Пушкін. Він одразу помітив та зацікавився юною леді. Она мила, скажу між нами, придворних витязей гроза. І можна з южними звездами сравнить, особенно стихами, її черкесські глаза. Она владеет ими смело, они горят огня живей. Но, сам признайся, то ли дело, глаза Олениной моей. Пушкін якраз у той час переїхав до Санкт-Петербургу після тривалого заслання на півдні і знову почав бути вхожим у дворянські сім'ї, в тому числі у сім'ю Олексія Оленіна через те, що у його садибі біля Санкт-Петербургу в селі Приютіно збиралися найбільші уми того часу. І Пушкін, звичайно, був зацікавлений в тому теж.
Оленін взагалі-то був вільнолюбивою людиною, завжди цікавився новими досягненнями науки і техніки. Пушкін користувався великою популярністю серед жінок. Його прозвали Ловеласом, особливо після того, як опублікували так званий «Список Дон Жуана» – перелік жіночих симпатій поета. Наприкінці списку, що перевалив за сотню, значилася і Ганна Оленіна. Як згадувала пізніше Оленіна у своїх щоденниках, він справив на неї враження людини особливої. Вона сказала, що Пушкін, як велика відома особистість, зразу зацікавив мене і заставив мене задумуватися про себе. І Пушкін це зразу зрозумів. І Пушкін почав залицятися до Анни, причому це робив він дуже грамотно, дуже правильно з точки зору залицяння. Він почав писати і вірші, причому вірші дуже цікаві. Стосунки Олександра Пушкіна та вродливої Ганни Оленіної були безперспективними. Вільнодумний поет, що відкрито критикував російське самодержавство, не міг скласти гідну партію для державного керівника та авторитетного науковця. Тому через короткий проміжок часу флірт між молодими людьми закінчився, так і не почавшись. Олексій Оленін, як член Державної Ради, передбачав, чим може закінчитись спілкування його дочки із опальним поетом. Однак самотужки відмовляти було незручно. До справи підключилася дружина. Поет, який дозволяв собі висловлювання типу «Століце он капрал, чугує Нерон, в кінжала Зандова віздє достоїн он», це він писав про імператора Миколу І, зрозуміло, що ця людина була небезпечною для спілкування. І хоча Олексій Ленін називав Пушкіна і далі своїм другом, але все ж таки намагався якимось чином обмежити спілкування. Ну і крім того всього, він безумно любив свою дочку, він вложив в неї дуже багато своїх сил, дуже багато енергії, і віддати її людині, яка в будь-який момент часу могла поїхати у нову висилку, він не міг. І тому, знову ж таки, через те, що він був другом Пушкіна, він не мав моральних, будемо так казати, переконань, він не мав сили самому сказати, щоб той відмовився від цього союзу і попросив це зробити свою жінку. І жінка почала шукати формальні причини, починаючи від того, що Пушкін був дуже бідний, кінчаючи тим, що він був ловелас. Не пой, красавица, при мне, ты песен Грузии печальной. Напоминают мне они другую жизнь и берег дальний. Ганна Оленіна вийшла заміж після смерті Пушкіна у віці 32 років. Біографи не встановили точно, наскільки пов'язані між собою ці дві події. Вийшла заміж вона за Федора Андро де Ладжерона, який був сином французького мігранта. Через 2 роки вони переїхали у Польщу, де чоловік її був. Спочатку займав посаду ад'ютанта графа Паскевича, а пізніше 14 років він був віце-президентом Польщі. Прожили вони в Польщі більше 40 років. Ганна часто згадувала Пушкіна та їхнє спілкування. Вона писала спогади. Чоловік Федір страшно ревнував. Дуже її ображало те, що вона писала свої щоденники, де згадувала свої колишні відносини. І тому-то Анні, знову ж таки, за мовою її біографів, довелося ці щоденники закинути далеко на горище. І це вже стало своєрідним, як говориться, актом примирення між подружжями. Дуже довгий період часу вони жили разом. У 1885 році Федір помер. Ганна перевезла прах чоловіка до Франції, а сама переїхала на Волинь до наймолодшої дочки графині Уварової. Через 3 роки Андро померла.
Однак на цьому історія музи Пушкіна не завершилася. Вона продовжилася на сторінках повісті Ліни Костенко, яка тривалий час інкогніто відвідувала Корецький монастир. Впродовж 23 літ щоліта на свято Маковея приїздила до Корця. Про це ніхто не знав. Вона приїздила, ночувала в монастирі, спілкувалася з людьми місцевими і дізнавалася щось. Навіть ніхто, можливо, і не думав, що це є така велика, видатна українська поетеса. А чого вона приїздила? А вона приїздила для того, щоб дізнатися, а потім і написати повість про Анну Андро. Вона була красунею, а нині одна з блискучих фрейлін при дворі. В маленькому містечку на Волині лежить вона, отут, в монастирі. Ліна Василівна, є в неї вірші про Анну Андро, і не тільки про неї, а й про наш край взагалі. Доводить своїм словом, що поезія, як така, вона не залежить від політичних всяких світів і антисвітів. А це є світ почуттів, світ мислення людського, світ праці серця людського. Не секрет, що справжня поезія – це поклик душі. Не було б кохання, хто знає, чи з'явилися б пушкінські шедеври. Наші емоції та почуття, переживання та радість – це ті неписані закони, які правлять людським світом від найдавніших племен і до глобалізованого суспільства нині.